Ми познайомилися зовсім недавно, але наша робота почалася з того, що було заплановано і створено соціально-побутовий центр за місцем проживання на Стельмаха 25, де батьки разом з дітьми можуть проводити час, займатися в грудках, готувати на кухні борщ, млинці і так далі. Зараз проводиться набір дітей на гурток вивчення жестової мови, і була проведена розмова, аби все-таки найближчим часом ми запустили гурток з футболу, і тому, думаю, давайте оголошення батькам, і найближчим тиждень-два ми вже зможемо починати займатися футболом.